Це черга біля паспортного сервісу в Кельні. Українські чоловіки кувають обличчя і намагаються встигнути отримати документи до того, як набере чинності новий закон про мобілізацію. Але паспорти їм не видають. Що цим прислідуєте? Щоб усі ці люди залишились в Німеччині чи що? Не можна отримати навіть готові документи у всіх закордонних підрозділах ДП «Документ». Офіційна причина – технічний збій біометричної верифікації. Тож отримати документи не можуть не лише вірогідні ухилянти, а й взагалі всі українці призовного віку. Сергій виїхав за кордон легально ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сину незабаром буде 17, і він збирається здобувати вищу освіту в Україні. І родина вирішила повертатися. Крім того, у сина інвалідність і батька все одно поки не мобілізують. Утім, повернутися в Україну вони не можуть. Паспорт і дитини тут готові, і мій український паспорт, вони готові, але я не можу їх забрати. Я приїду в Україну, кажуть, ваш паспорт у Німеччині, а в Німеччині кажуть, ні, ми вам його не віддаємо. Тому така ситуація, при якій мені потрібно їхати. Ми збиралися їхати додому в Україну, але ми не можемо це зробити, бо не можемо забрати документи. Технічний збій в українських паспортних сервісах за кордоном збігся з рішенням МЗС України обмежити консульські послуги чоловікам, які за віком підпадають під дію закону про мобілізацію. Потім було оприлюднено рішення Кабміну, що чоловіки мобілізаційного віку зможуть отримати паспорти лише на території України, і пересилати за кордон паспорти для чоловіків призовного віку заборонено. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Отже, усі чоловіки і громадяни України, які перебувають за кордоном, згідно зі змінами до закону про мобілізацію, які наберуть чинності 18 травня, будуть зобов'язані стати на військовий облік. Втім, як саме це зробити за межами країни, які саме документи подати, поки остаточно невідомо. Все ще має врегулювати своєю постановою Кабмін. Поки ж з оновленого закону про мобілізацію випливає одне, кажуть опитані ДВ-юристи. Під нього підпадають усі без винятку громадяни України чоловічої статі. І ті, хто виїхав після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і ті, хто живе за кордоном самого народження. Можна скільки завгодно емоційно нагнічувати те, що це не добре чи комусь не подобається. Проте, якщо розглянути предметно декілька випадків, коли людина виїхала з трьома дітьми на законних підставах, знаходиться, наприклад, в Швейцарії, заснувала компанію, інвестує в Україну кошти, сплачує податки і такий спосіб підтверджує, підтримує свою країну. Чи дитина, яка виїхала в 17 років на навчання, чи інші особи, які працюють і на Україну, і в країнах свого знаходження. Mm-hmm. Цей баланс інтересів є однозначно перекошеним. Адже наслідки несвоєчасного надання того чи іншого документу, який частіше за все береться в консульських установах, є набагато гіршими, ніж те, що буде роз'яснено в постанові Кабінету міністрів. І саме ця непропорційність рішення і наслідки, до яких це рішення може призвести, підвищує емоційну напругу і створює колосальне поле для різноманітних маніпуляцій. Правозахисники припускають, що наслідком проблем з консульськими послугами буде те, що люди шукатимуть інше громадянство, навіть через статус біженця чи інші процедури, з тим, щоб вийти з цього незручного, на їхню думку, українського громадянства. Це змушує усіх українців залишитися у Німеччині чи в других странах, я не розумію. Для чого вони це роблять? Якщо вони людям не будуть видавати документи, які посвідчують особу, люди отримають їх, притулок будуть в Німеччині просити. Якщо Сергій виїхав законно до війни і зараз хоче повернутися, то Богдан не приховує, що потрапив до Німеччини нелегально через Молдову. Повертатися за жодних обставин не планує. Він переконаний, що навіть без доступу до консульських послуг чи завершення терміну дії паспорта проблем у нього в Німеччині не буде. Взагалі для мене це було дуже тяжке
рішення, тому що це не так просто було виїхати з країни. От і зараз я розумію, що можливо будуть якісь переслідування, і зараз вони в тому, що нам чоловікам закривають ці консульські послуги, от і не дають нам нічого з консульства. Ну, ось перше, це те, що вони вже роблять. Я думаю, що далі ще можливо щось буде. Але я вірю в те, що Німеччина або інша країна Євросоюзу, вони більш гарно ставляться до людей і до їхньої волі, що якщо людина хоче виїхати, вона виїжджає, вона може це зробити. Богдан впевнений, що Німеччина зробить таку систему, в якій чоловіки з України зможуть отримувати усі необхідні документи без врахування українських, щоб не звертатися до консульства. Офіційний Берлін не коментує рішення Києва припинити консульське обслуговування українських чоловіків призовного віку, які перебувають, зокрема, і в Німеччині. Водночас у німецькому МВС запевнили, що українських чоловіків не позбавлятимуть у ФРН статусу біженців. Я впевнений в тому, що це не вплине на статус біженців з України, які потребують захисту, незалежно від того, чи йдеться про жінок, яких серед таких біженців переважна більшість, або чоловіків. Тому що цей статус діє безпосередньо на всі території Євросоюзу, саме через втечу від російської загарбницької війни, тож це не має вплинути. Як заявив представник Берлінського сенату у відповідь на запит ДВ, надання або продовження українським біженцям тимчасової посвідки на проживання в Німеччині не передбачає неодмінної наявності в них чинного паспорта. Головне, щоб у німецької влади була, бодай, яка-небудь можливість встановити особу. Офіційний Київ наголошує, що в українських чоловіків є не лише права, а й обов'язки, серед яких захист держави. І треба врегулювати ситуацію, коли чимало чоловіків призовного віку живуть за кордоном. При цьому уряд не збирається примусово повертати чоловіків в Україну. Ми цивілізована країна і, звичайно, всі наші європейські партнери – цивілізовані країни, тому я не бачу способу, за допомогою якого ті українські чоловіки, які не хочуть повертатися в Україну, можуть бути насильно вислані звідти, де вони перебувають зараз. При цьому Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, щоб вони виконали свій громадянський обов'язок, заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, будь-яка підтримка можлива, якщо Київ попросить допомоги у поверненні додому тих, хто може втратити право на перебування в Польщі після закінчення терміну дії їхніх паспортів.